Шановні українці, сьогодні в ефірі популярної програми Morning Joe на каналі MSNBC пояснював американським глядачам, що відбувається в Україні. Говорив про злочини російських військ, про гуманітарну катастрофу Маріуполя та долю інших міст нашої країни, які постраждали від російської навали. Цього разу зробив акцент на тому, що нам потрібна зброя, закликав США до повноцінного ленд-лізу для України. Знову закликав до закриття нашого неба. Ми будемо протистояти агресору і надалі, але наш успіх залежить не лише від бойового духу, нам потрібні ефективні озброєння, важкі озброєння, артилерія, зенітні та протикорабельні ракети тощо. При цьому ми не припиняємо дипломатичних зусиль, щоб зупинити цю війну. Хотів би також зупинитися на санкціях. Один із напрямів цих зусиль санкційна політика щодо Росії. Наша мета щоб санкції працювали ефективно і щоб не було жодної можливості їх обходити. Це має бути метою і для всього демократичного світу. Без жодних винятків. Жодних. Саме тому ми створили при офісі президента групу експертів українських і міжнародних. Вони на постійній основі аналізують реальний вплив застосованих проти Росії санкцій. Щойно я закінчив онлайн-зустріч із групою наших та американських експертів. В нараді брали участь понад 30 фахівців з міжнародних стосунків та економічної політики. Серед них Майкл Макфол, Джон Гербст, Ростислав Шурма, Деніел Фрід. Андрій Пишний, Олександр Раднянський Молодший, Дмитро Наталуха. Сьогодні на зустрічі з експертами прозвучало дуже багато думок, з якими я згоден. Зокрема, що необхідно вводити санкції проти найбільших російських банків та ембарго на експорт нафти з Росії. Або потрібна заборона на поповнення російської скарбниці коштами, отриманими від торгівлі нафтою. В подальшому цей формат санкційних консультацій буде розширено. Ми маємо намір вийти на темп щотижневого посилення санкційного тиску проти Росії. Також я хочу сказати, що я цілком поділяю думку Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великобританії, про те, що угода про припинення вогню не може бути підставою для зняття санкцій. Я би додав навіть про початок розмови про це. Зараз наші союзники та партнери працюють над впровадженням нового санкційного пакету проти Російської Федерації. На додачу до секторальних обмежень під прицілом опиняться ланцюжки критичного імпорту. Це передбачає експортний контроль та санкції, спрямовані на постачальників, що співпрацюють з російським ВПК. Безумовно, я не можу не торкнутися переговорів, які сьогодні відбувалися в Стамбулі. Хочу сказати, що найважливіше для нас сьогодні це зупинити війну, добитися найшвидшого виведення всіх російських військ з території України та припинення обстрілів наших міст. Нам вкрай важливо якнайшвидше відкрити повноцінні гуманітарні коридори. До всіх міст, де вже відбувається чи наближається гуманітарна катастрофа. В першу чергу безумовно йдеться про Маріуполь, Чернігів та інші міста та села Донбасу. Тому я хотів би подякувати членам української делегації за важливу та складну роботу. Упевнені всі розуміють, наскільки складно сьогодні вести перемовини з представниками Росії. Далі Україна потребує. Побудову нової системи міжнародної безпеки, системи, яка зробить неможливою будь-яку агресію проти нашої країни в майбутньому. Тому ми всі, і я особисто підтримую цілодобовий зв'язок з нашими міжнародними партнерами, щоб напрацювати якісну та ефективну багатосторонню безпекову угоду. Сьогодні ми бачимо. Серед е, е, країн, які могли би стати гарантами е, відповідно до цієї угоди, Сполучені Штати, Британію, Китай, Канаду, Францію, Німеччину, Туреччину, Італію, Польщу та Ізраїль. Е, з керівниками багатьох з цих країн, ви, ми, ми вже визначили конкретних політичних та безпекових радників. Вони працюють разом з нами над майбутнім документом. Повторюю, Україні потрібно чітко та якісні, прописані юридичні, ефективні та обов'язкові до виконання міжнародні гарантії безпеки. Жахіття, які росіяни принесли українському народу, не мають повторитися ніколи. Слава Україні!